кому три, кому 2,5, а кому й більше 4 гривень за квадратний метр доведеться платити. Було, приміром, 50 гривень за 50 квадратів житла, а стане 150 за ту ж площу. З квітня платіжки рівнян значно обважніють, і в кожного будинку тариф буде інший. ЖКП «Західне» – 3 гривні 34 за метр квадратний, ЖКП «Галицьке» – 2,74, «Покровське» – 3,86, «Сонячне» – 2,80, «Перспективне» – 3 гривні. Але я хочу наголосити, що тариф побудинковий, тому працювати по кожному будинку потрібно окремо. Підвищили тариф, бо старий вже давно збитковий. Мовляв, і поточних ремонтів ЖЕКи не робили, бо гроші, передбачені на це, перетягували на оплату електроенергії та заробітної плати. Збитки вони отримали за 16 рік і в цілому по всіх ЖКП вони становлять до 2 мільйонів гривень. Зарплата електроенергії гасяться, а відповідно на поточному ремонті про нього забувається. Відповідно, таким чином вони і виживають. Це треба було зробити ще раніше, тому що тариф той, що на сьогоднішній день діяв і діє на даний час, заложена вартість електричної енергії 0,63 копійки. А Рівненерго вже відпускає електричну енергію ЖКП на сьогоднішній день по гривню 29. Тобто вже йде мінус. Плюс до того ще мінімальна заробітна плата, яка була заложена в тарифі, це 1218, а на сьогоднішній день вона 3200. От, і ці дві, в принципі, складові і повпливали на підняття тарифу. Тим більше, що з 14 обов'язкових складових тарифу, да, в кожній заложена або електрична енергія, або заробітна плата. Від зміни тарифу схема не зміниться. Спочатку ЖКП сплатить податки, потім рахунки за електроенергію, а вже як вистачить – потреби будинку. Та цього разу, запевняють в управлінні економіки міста, достатньо буде всім. Це залежить від прибудинкової території, від технічного стану будинку, його мереж, від того, які ліфти в будинку. Цього тарифу буде достатньо, щоб в повному обсязі надавати послуги, які зазначені у структурі тарифу. Та не всі комунальники в цьому певні. Їх цих коштів хватить, можливо, на те, щоб нормально проплачувати електроенергію і залишалося ще на якийсь поточний ремонт зробити. Хоч у міськвиконкомі запевняють, більше підвищень не буде. Ні, не прогнозується. Та ті ж комунальники в тому не впевнені. А якщо на сьогоднішній день зараз планується обратно підняти, по-перше, піднялася мінімальна зарплата, це всі знають і всім треба це. А по-друге, зараз планується підняття знову електроенергії і знову піде сума вверх. Зацікавлені у піднятті тарифу були і голови ОСББ. Кажуть, через те, що в житлово-комунальних підприємствах тариф був нижчий, ОСББ не могли отримати компенсації по субсидіях. В місті має бути затверджений відшкодування пільг і субсидій по найбільшому тарифу, який існує для житлово-комунальних підприємств. Тому ми і ніби стали на сторону житлово-комунальних підприємств, для того, щоб ця межа була зафіксована і за неї проголосували на міськвиконкомі. У відділі економічної політики запевняють, новий побудинковий тариф допоможе реалізувати усі обов'язкові послуги, які надають ЖКП. Та от коли реалізувати ті вимоги, якщо за кілька місяців ЖКП не буде взагалі, їх ліквідують? А щоб реанімувати житловий фонд Рівного, який хирів десятиліттями, треба не один рік, та й не 1 мільйон гривень. Анна Хіночик, Олег Тарасович, Роман Мельничук. Новини Рівного.